В ефірі новини 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. І сьогодні коротко про таке. До Дніпра завітали міжнародні лідери Ялтинської європейської стратегії, аби підтримати Україну. Дніпро долучився до масштабного вишколу з цивільної оборони «Не панікуй, готуйся». Що було та чому навчалися? Мисливці за діабетом. Як застерегти себе від хвороби? Є з'єднання. До Дніпра завітала делегація Ялтинської європейської стратегії. Це платформа, де обговорюють майбутнє України у глобальному контексті. На фоні загострення геополітичної ситуації міжнародні лідери висловили свою підтримку українцям. Символічно відвідали країну саме 16 лютого у свято єднання. Поспілкувалася з іноземними дипломатами і наша Дар'я Візер. Міжнародні лідери завітали до Дніпра символічно 16 лютого, в День єднання. Обрали наше місто, аби бути ближче до сходу країни, зазначив засновник Ялтинської європейської стратегії Віктор Пінчук. Першою локацією делегації стала Дніпровська політехніка. Там іноземні гості поспілкувалися із стипендіатами, і дали їм настанови та висловили слова підтримки. Я впевнений, що і НАТО, і Європейський Союз, и Соединенные Штаты, как лидер этого восточного, этого западного мира. Мы будем делать все, чтобы поддержка для Украины была не только в словах, но тоже в действиях, чтобы вы чувствовали, украинцы чувствовали эту сильную поддержку демократического, свободного мира. Наступною локацією іноземних дипломатів став музей АТО, де познайомилися з 8-річною історією війни на Сході. Також гості зустрілися з керівництвом міста та обмінялися своїми думками щодо потенційної загрози з боку східного сусіда. Я вважаю, музей демонструє не тільки трагедію, але й вражаючу рішучість, стійкість українського народу. Це перш за все приходить до нас, захищаючи вашу єдність, цілісність, незалежність та демократію. Ви захищаєте цілісність своєї країни, але ви також захищаєте цілісність наших країн. Тож, якщо це станеться з Україною, це торкнеться і наших країн. Ми щиро сподіваємося, що цьогоріч, в наступному році і надалі буде мир. Бо якщо ні, буде набагато більше сумних родин не тільки в Україні, а й у Росії. І міжнародні гарантії безпеки неабияк похитнуться, якщо не зламаються. Ось чому ми сьогодні тут. Слава Україні! Ялтинська європейська стратегія створена ще у 2004 році. Організація сприяє розвитку нових ідей та налагоджує зв'язки України з міжнародними партнерами, які підтримують нашу державу по всьому світу. Свій візит делегація завершила на заводі «Інтерпайпсталь». Там їм провели екскурсію, показали, як вариться метал та виробляються труби. За словами західної преси, 15 лютого Росія відвела свої війська від кордонів України. Влада закликає не панікувати та єднатися. Дар'я Візер, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. День єдності – лише перший крок. Час робити наступні. Впевнений Юрій Сімонов, лідер Дніпропетровського удару. На своїй сторінці у Фейсбук політик повідомив, що наступним кроком має стати скликання форуму. Національний форум єдності, що запропонував удар Віталія Кличка ще 2 тижні тому, має стати реальною справою, що продемонструє єднання України, вважає Юрій Сімонов. Мета – консолідація усіх патріотичних політсил навколо захисту країни та спільні дії в умовах загрози збройної агресії. Форум стане основою для напрацювання стратегії переговорів щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. І на форумі обов'язково удар Віталія Кличка запропонує обговорити економічний план дій – захист, безпека, розвиток. Ми маємо якнайшвидше всією країною узгодити першочергові кроки, які підсилять державу, зроблять економіку більш стійкою, а українців більш захищеними. Із заходу на схід вирушив поїзд єднання. 17 лютого о 9 ранку під звучання державного гімну України у Дніпрі зустріли особливий потяг. Він везе державний прапор через 12 областей нашої держави. Це найдовший залізничний маршрут. Крім того, склад символічно ніби з'єднує правобережну та лівобережну Україну.
Представники громад залишають на ньому пам'ятний напис на всіх 15 зупинках. Для пасажирів поїзда впродовж рейсу лунатимуть слова підтримки та єднання від українських діячів культури, освіти та спорту. Зокрема, серед них дніпрянка Ярослава Магучих, олімпійська призерка зі стрибків у висоту, киянин Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», та молодіжний посол ЮНІСЕФ в Україні, та Павло Зібров, народний артист. «Укрзалізниця» запрошує всіх громадян долучитися до зустрічі поїзда єднання в усіх населених пунктах та прийти на залізничні вокзали з традиційною символікою України. Зустрічало нас везде дуже гарно. Особливо понравилось Яремче, там з трамбитами, ну, круто. Розповідаємо, що веземо стяг український, і всі дуже-дуже радіють, виходять, дуже фотографують. Єдності, миру, щоб не було війни. Не панікуй, готуйся. Мешканці Дніпра долучилися до відкритих навчань з цивільної оборони. Захід відвідало більш ніж 300 громадян, які згодом були розподілені на групи за рівнем підготовки. Серед бажаючих долучитися до вишколу як звичайні цивільні без військового досвіду, так і колишні військовослужбовці. Загалом на полігоні було 5 локацій, де кожен міг спробувати себе у навичках медичної допомоги, стрільби та дізнатися про порядок дій при надзвичайних ситуаціях. Більш досвідчені містяни відточували тактичні навички та навчалися організовувати роботу блокпостів. Сьогодні я збирав місце з ребятами, з добровольцями, з такими організаціями, як Центурія, вишкіл. Собственно говоря, учення для гражданських. Это станция, где мы научим гражданских людей первым азам медицинской помощи, накладывать жгут, содержимое аптечки и тому подобные штуки, которые очень важны. Второе, это тактическая подготовка. Мы научим человека правильно держать оружие, правильно с ним обращаться и перемещаться. Это будет вторая локация. И третья локация, это, собственно говоря, три патрона. Ми вирішили дізнатися, як то кажуть, з перших вуст, що відчували учасники під час вишколу та чому новому навчилися. І в нашій студії громадський діяч, учасник кампанії «Не панікуй, готуйся» Геннадій Бутенко. Доброго вечора, пане. Доброго вечора. Питання в мене. Які враження від навчання? Дуже позитивні, знаєте, так. На душі легше стало, коли я побачив кількість людей, яка була задіяна в тренуваннях, і яка кількість людей оставили свої заявки, але не змогли попасти, тому що більше ніж 350 чоловік дуже важко тренувати одночасно. Тому, знаєте, я спокійний за наше місто. В нашому місті наше місто патріотично, і ми в разі чого дамо справжній опір ворогу. Ну, подробиці, хто організував? Організували це національний корпус. Я хочу їм подякувати за це. Вони молодці, це була їх ідея. Від них я дізнався, що вони це планують. Тому зі мною приїхали хлопці з моєї громадської організації, це учасники АТО «ООС «Просто патріоти». А також багато було цивільних людей, багато було людей, які пройшли зону АТО ООС. Там було розділення, було тренування для новачків. Ті, які зовсім не можуть володіти зброєю, да, не знають, як правильно розташовуватися зі зброєю. Там були тренування по тактичній медицині. На цьому заході також був присутній голова 98-го територіального батальйону Олег Ляденко. До речі, я хочу сказати, що саме завдяки йому, його власним коштам і з'явився цей полігон, який знаходиться на трасі. Це як їхати по трасі в сторону Криворізької траси з правої сторони. Дуже такий добрий полігон. Там вже ще з початку війни там готують снайперів. Там дійсно патріоти цим займаються. І ось Олег Ляденко, це комбат 98-ї територіальної оборони, це Дніпровського району. Саме завдяки його коштам, особистим коштам, ще раз хочу підтвердити, стало можливо, що цей полігон є. Він є і він з... Він є, там постійно тренується. Надав його для тренування. Так, він надав його для тренування. Це людина дуже патріотична. Я хочу кілька слів про нього сказати. Він воював 74-й. Це окремий розвідбатальйон. Він командував ротою глибинної розвідки. Це
ті люди, які виконують самі такі, знаєте, самі... Ну, такі, найскладніші завдання. Так, найскладніші завдання виконують. І я дуже радий, що саме він в Дніпрі возглавляє цю... територіальну оборону. Так, територіальну оборону. І саме під нього люди, хлопці, які воювали разом з ним, які про нього чули, у нього позивний Халк, саме під нього люди хочуть йти в тероборону, тому що розуміють, що він може дійсно вистроїти оборону Дніпра і Дніпровського району так, що жоден ворог не пройде. Тим більше, наскільки мені відомо, повинні приїхати інструктори, які разом з ним воювали в 74-му УРБ, для того, щоб навчити людей, які будуть вступати в територіальну оборону, тим навикам, які знадобуться, якщо дійсно, не дай Бог, ворог зайде на нашу землю. Але, на жаль, в Дніпрі є сили, які не хочуть, щоб Олег Ляденка був комбатом 98-го. Незалежна людина. Да, незалежна людина. Вони не хочуть бачити незалежної людини. Але учасники АТО, волонтери, патріоти не сприймаються, що така відбувається шуміха біля Олега Ляденка. І у всіх вони вважають, що саме він повинен очолювати. Ну, зрозуміло, а тепер повернемося. Да. Подробиці розкажіть. А чому 350? Окрім, ну, як відбирали? Не лише за тим, що... А хто перший подав заявку, ті і пройшли. За списком. Да, за списком. Угу. А, ну, я вважаю, що будуть і далі вишкали ці проходити, тому що це дуже потрібно. Так, і так. Це, знаєте, так піднімає дух і населення Дніпра, коли люди бачать, да, що скільки зібралося людей, що люди навчаються, там навіть діти були. Знаєте, дивився, там 10-річні діти, вже батьки їм купили там такі, знаєте, форму військову, там бронежилет маленький, і вони, діти, там навчалися. Ну, це правильно, ми ж розуміємо, що навіть якщо зараз все буде добре, я думаю, що наступу не буде. Я хочу заспокоїти дніпрян, повірте, Путін, він тиран, але піти в відкриту агресію він не піде. Він буде намагатися розкачати ситуацію всередині України. Ну, тут же дуже багато залежить від СБУ, від правоохоронних органів, від патріотів, щоб не допустити розбрату всередині країни. І якщо це його, я вважаю, така його завдання, що він хоче зробити в Україні. Тому ми повинні бути пильними, реагувати на призиви якісь до масових якихось там неповиновінь там і всього іншого. Тому що він, я впевнений, буде в це вкладати гроші, великі гроші, підкупати людей, деяких лідерів особистої думки. Тому дуже треба бути пильними саме в цьому. Ну, дякую, що завітали до нас. Дякую, що розказали, розповіли про тих людей, які, завдяки яким відбулось тренування, вишкіл. І коли вони будуть ще проходити, я вважаю, що ви запросите нас, так, і ми побачимо це особисто ще один раз. І не один, можливо, раз. Дуже вам дякую. Я обіцяю, що я особисто зателефоную і скажу, тому що ці вишколи, вони будуть проходити регулярно. І я вам скажу зараз, саме ми трохи запізнилися, знаєте, це все повинно, ми повинні були робити ще не вчора, а мабуть позавчора. Так. І я не розумію, чому президент України Порошенко, який, да, тебе себе називає там патріотом, все, чому він це не зробив 7 років тому, в 14-му році. Ви можете зрозуміти, яка б у нас могла вже бути? Вони тоді повернули до шкіл НВП російською, да? Ну, це ж не початкова військова підготовка. Це все, знаєте, це таке. А повірте, в 14-му році теж було багато людей, які готові були вступати до тероборони. Якщо б на протязі 7 років ці люди постійно тренувалися, готувалися, приходили б нові люди, ми б зараз би не то, щоб ми там люди взагалі були настільки спокійнішими, ну, як самі самі мешканці, ну, возьмемо Дніпропетровщина, да, вони б розуміли, що ніяка там муха не залетить. Вона і так не залетить, але вони були б ще більш певнішими в тому, що їм нічого не загрожує. Ну, дякую ще раз. А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас у гостях був Геннадій Бутенко, учасник компанії «Не панікуй, готуйся».
Правом безкоштовного проїзду у Дніпрі користується чимала кількість пасажирів. Найбільший перевізник пільгових категорій – міський електротранспорт. Чинним законодавством не передбачено обмежень щодо кількості проїзду таких пасажирів у салоні. Це стосується автобусних маршрутів, трамваїв, тролейбусів і метрополітену. Принаймні, так запевняють міські чиновники. Втім, і не заперечують, що найбільше порушень та скарг від пасажирів надходить саме на перевізників автобусних маршрутів. Ситуація, коли маршрутники ігнорують пенсіонерів та пільговиків, не пускають їх у салон автобусу чи просто проїжджають повз, у Дніпрі, на жаль, не рідкість. Кожну окрему скаргу можна розглянути у міському департаменті транспорту у присутності ображеного пасажира, водія та керівника підприємства. На жаль, ми не маємо права здійснювати якісь адміністративних впливів на перевізника або водія. Тому ми звертаємося до керівників, да, з проханням свого боку привести до якоїсь відповідальності водія, який здійснив порушення. Це відбувається по-різному. В деякі підприємства знімають там людину з маршруту, да, там переводять його там тимчасово до ремонтної зони або взагалі якби там територію підмітати. Деякі там зменшують розмір премії, да, там, як то кажуть, рублем наказують, в нашому випадку гривнею. Вплоть, якщо водій це такі порушення допускає неодноразово, то, як правило, вже у нас багато таких випадків було, водія просто звільняють. Набагато менше скарг від пасажирів поступає на перевезення у міському електротранспорті. Щоденно на маршрути Дніпра виходить 120 тролейбусів та 180 трамваїв. Пільгами на безкоштовний проїзд користуються понад 300 тисяч мешканців обласного центру. І таких категорій пасажирів чимало. Мають право на безкоштовний проїзд. Це перше – пенсіонери за віком. Друге – учасники бойових дій та інваліди війни. Реабілітовані громадяни, які стали інвалідами внаслідок репресій або є пенсіонерами. Ветерани військової служби, ветерани податкової міліції, ветерани державної пожежної охорони, державної кримінально-виконавчої служби, служби цивільного захисту, державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України та органів внутрішніх справ. Наступні – це інваліди першої, другої та третьої групи, діти-інваліди та особи, які супроводжують інваліда першої групи або дитину-інваліда. Також мають право на безкоштовний проїзд. Також правом безкоштовного проїзду в міському електротранспорті користуються учні закладів загальної та середньої освіти. Якщо контролер попрохає пред'явити документ, учнівський квиток або посвідчення, пасажир-пільговик повинен надати оригінал документу. Ксерокопія у даному випадку буде недійсною. Також можливий варіант документу в електронному вигляді. Пасажири без пільг можуть непогано зекономити, придбавши проїзні квитки на трамвай, тролейбус чи метро. Для перевезення студентів і школярів у нас є великий вибір квитків, проїзних квитків. Наприклад, для студентів є проїзд трамвай, тролейбус на один місяць, пільговий квиток. Його ціна 250 гривень. Трамвай на один вид транспорту, трамвай або тролейбус, його вартість складає 170 гривень. Тобто студент, який його отримує, який його має право придбати при наявності студентського квитка, він доволі це вигідне предложення, і він може щоденно їздити необхідну кількість поїздок в трамваї або тролейбусі. Можна купити як одноденний квиток, так і тижневий, місячний чи одразу на 3 місяці. Детальніше про вартість усіх проїзних можна дізнатися на сайті, створеному спеціально для пасажирів, які хочуть їх придбати. Вікторія Галка, Юрій Хайновський, новини 9 каналу. За минулий рік у Дніпрі склали 144 адміністративні протоколи за розклеювання незаконних оголошень та реклами. Комунальники скаржаться, вулиці міста іноді виглядають неохайно через роботу розклеювачів оголошень. Їх налякають штрафи до майже 1500 гривень. Найбільше дошкуляє в громадських місцях із щільним трафіком людей, особливо зупинки громадського транспорту. З результатами розклейки доводиться боротися працівникам Дніпровського електротранспорту.
щотижнево до 50 співробітників нашого підприємства відволікається від своєї основної роботи та проводить заходи з очистки цих опор. Ми призиваємо підприємців, мешканців, не треба розміщувати незаконну рекламу. Не марнуйте марно часу, вся ця реклама буде знищена і КПД від неї буде ніякою. За минулих 5 років у Кам'янському освітили 80% вулиць міста. Цей процес особисто контролюється Андрієм Білусовим. Очільник міста особисто інспектує стан вуличного освітлення. Яка була ситуація зі світлом раніше у місті та як планують діяти далі, знають мої колеги. Місцеві не приховують. Ситуація з освітленням раніше була гіршою. Але на даний момент стан суттєво покращився. Наприклад, новий сквер серед жилмасивів соцміста оснастили сучасними LED-світильниками. Містяни цим рішенням задоволені. Тут тепер прекрасно і чудесно, це золотий уголочок стало. Було страшне, сумне, ще й трохи воєнно. А зараз так ти що, живи і радуйся. За минулих 5 років у Кам'янському відновили світло на мостових переходах, дитячих майданчиках і у подвір'ях. Також освітлення з'явилося у місцях, що ніколи раніше цим похизуватися не могли. В наші задачі входить встановлення наружного освітлення на вулицях, де його немає взагалі, і підтримання існуючого наружного освітлення. По указанню мера слідимо за тим, щоб наш міст був освітлений, були вовремя замінені лампи, встановлені світильники. Ми призвані дарити світ нашому місту. Раніше під час вечірніх прогулянок містяни не виходили без власних ліхтариків. Освітлення міста було зосереджено тільки в центрі. Та ситуація змінилася. Якщо 5 років тому наше місто освітлювалося тільки на 15%, на сьогоднішній день воно вже освітлено на 95%. Нам залишилось освітити 60 вулиць приватного сектору, з яких 30 вулиць ми будемо освітлювати в цьому році. В наступному році ми будемо освітлювати останні 30 вулиць і наше місто буде 100% освітлюватися. Комунальники зазначають, новітні LED-світильники енергозберігаючі. Саме такі наразі і встановлюють по місту. Максим Фандій, Ірада Акімова та Максим Олещенко. Новини 9 каналу. Розпочалося полювання мисливців за цукровим діабетом. Такий проєкт реалізують, аби боротися з поширенням хвороби. За словами фахівців, в Україні понад 1 мільйон людей хворіють на цукровий діабет. А Дніпропетровщина – одна із лідерів за кількістю нових виявлених випадків недуги. Як застерегти себе від хвороби, дізнавалася Ангеліна Машенцева. За даними організаторів заходу, більше половини людей, це 65%, навіть не знають про своє захворювання. Адже помітити симптоми діабету не так вже й просто, кажуть лікарі. Пацієнт найчастіше, він симптоми діабету не відчуває, тому що він, як правило, коли ми виявляємо вже діабет, пацієнт його має мінімум років 5, а то і більше. Тому що це захворювання себе від початку ніяк не проявляє. Ми його виявити можемо лише при скринінгу, коли пацієнт звертається на прийом до сімейного лікаря і в нього виявляється підвищений рівень цукру. Однак передвісники хвороби все ж таки є. Із тих симптомів, які можуть наштовхнути пацієнта звернутися до лікаря, це спрага, це надмірна спрага, це відчуття сухості в роті, це почащене сечовипускання, це погіршення гостроти зору, це відчуття повзання мушок по ногах, терпкості в ногах. Але ці симптоми виникають вони вже надто пізно. При вимірюванні рівня глюкози у крові, наче серце, показник повинен бути не більше за 6,1 та не менше за 4 мілімоль на літр. А також через 2 години після прийому їжі показник не повинен перевищувати 7,8. Так, зажимаємо. От вам експрес-інтерес 5,1. До 6,1 натощак – це норма. Так що все в порядку, все добре. Щорічно цукровий діабет забирає приблизно 40 тисяч життів. У рамках проєкту мисливці поставили за мету інформувати людей про діабет другого типу та мотивувати їх регулярно перевіряти рівень глюкози. А краще, якщо люди будуть знати фактори ризику, які сприяють розвитку цього захворювання, щоб вони, так сказати, не опинились в цій зоні, опасній зоні, коли захворювання може розвинутися.
прийнятись. У групі ризику діабету другого типу люди віком від 45 років, курці, також ті, хто мають серцево-судинні захворювання, надмірну вагу або рідних із цукровим діабетом тощо. У такому разі вкрай необхідно вести здоровий спосіб життя, кажуть лікарі. Дотримуватися здорового харчування, контролювати вагу тіла, займатися фізичними активностями, а також раз у 3 роки робити повний скринінг та перевіряти рівень глюкози. Ангеліна Машенцева, Олександр Наумов, новини 9 каналу. На цьому весь інформаційний підсумок подій Дніпра та області четверга 17 лютого очима журналістів 9 каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, або у вас є знайомі, про досягнення яких варто розповісти, телефонуйте у редакцію за номером гарячої лінії або повідомляйте через офіційні сторінки соцмереж каналу. На цьому зі вами прощаюся. Гарного вечора та до зустрічі у наступних випусках новин.